Що
Всі, Господи, помолімся. Господи, помолімся.
слава диакона Михаїла, нині поставлених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Щоб милостивий Бог наш дарував йому їм чисте і бездоганне диакона, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Боже, Спасителю наш, Ти нетлінним своїм голосом закон служіння для Твоїх апостолів установив, і первомученика Стефана першим дияконом вибрав, і самого себе найпершим виконавцем дияконського служіння проповідував, як у святому Євангелію Твоєму написано: коли хто з вас хоче бути першим, то нехай буде вам слугою, сам владико цих слуг Твоїх, Романа, Святослава, Михайла, яких Ти сподобав увійти в дияконську службу, сповни приходом Твого Святого і животворного Духа всякої віри, любови, сили і святости, бо не від подкладання моїх рук, але завдяки наявності багатих Твоїх щедрот дається благодать тим, що в Тебе достойні. Нехай же ж і ці, бувши вільними від усяких гріхів, стануть неповинними перед Тобою і приймуть правдиву нагороду Твоєї обітниці, бо Ти Бог наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолимся.
Благовещений, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих, страшних христових тайн, достойно благодарів Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День улесь досконалий, святий, мирний, безрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христобові віддаймо. Бути його свячення наше, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Господарі, помолімся. Це було дуже потужно. Воно не рівняється з тим, що ми розглядали на літургійній практиці. Там ми розглядали теоретично, як це все буде. Також мали практику безпосередньої літургії з кадінням, з ходженням. Але ми тільки читали. А сьогодні воно пережилося в такий дуже особливий спосіб. І я більш ніж певний, що кожен з нас в свій особливий спосіб пережив цю тайну. Головне, я знав, що це буде питання завжди питатися в мене, і я насправді не можу зараз щось сказати, але щось, що яке відчуваю, що відчуваю, перш за все, це є спокій, мабуть, що. І друге, бажання говорити всім мир, всім, мир, всім, мир, всім. Таке невтомне бажання постійно повторювати це. Мир всім. Десь так. Мабуть. Унікальні такі відчуття, скажімо так. Перший раз щось таке, тривога є, але відчувається дія такої особливої благодаті. Віримо, що Господь дасть силу пронести ту благодаті в цьому служінні і надалі людям. А поки що так хвилюючий момент, скажімо так.